Координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України провела на Житомирщині контрдиверсійні антитерористичні навчання. У планових тренуваннях взяли участь регіональні підрозділи СБУ, Збройних сил, Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, Держприкордонслужби, а також представники органів державної влади та місцевого самоврядування. Метою заходу прес-група СБУ називає перевірку готовності залучених ст структур до протидії можливим терористичним та диверсійним загрозам на об'єктах підвищеної небезпеки, а також евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів. За легендою навчань, умовні терористи прибули на територію регіону для вчинення серії диверсій на одному із об'єктів Збройних сил України. Завдяки злагодженим спільним діям силовиків, диверсанти були вчасно виявлені і нейтралізовані а наслідки ймовірного теракту локалізовані. За підсумками ретельного аналізу кожного етапу навчань координаційна група відзначила ефективну роботу задіяних підрозділів і визначила додаткові заходи із підвищення рівня захищеності військових об'єктів у регіоні. Інформує прес-група Служби безпеки України у Житомирській області.